Свято-Покровський храм – єдиний на Бессарабії, громада якого одна з перших прийняла рішення перейти у ПЦУ – Православну церкву України. Цей храм знаходиться у містечку Сарата і збудований силами й коштами місцевих жителів. Ми спеціально приїхали сюди, аби дізнатися детальніше, як вдалося мешканцям Сарати утворити церкву з українським серцем. Багато людей не знають і не хочуть знати навіть про те, що ініціатором переходу були якраз люди. За деякий період до того, як відбулися збори про перехід, люди, активісти Сарати, зібрали біля 600 підписів мешканців Сарати про перехід. Чому так сталося? Знаєте, напевно, є якийсь парадокс. Можливо, то сталося тому, що тут є дві військові частини. Військова частина одна – то 18-й батальйон морської піхоти України, другий – арт-дивізіон. Люди, побувавши в зоні АТО, побачили, що зовсім друге, ніж офіційна російська пропаганда говорить. І вони побачили і відчули на своїй шкірі. По крайній мірі, Сарата, навіть якщо брати по виборам, вона дуже-дуже багато чому відрізняється. Їм якраз Сарата у виборі своєму, політичному виборі. Тому що на останніх виборах у місцевої ради партія «Європейська солідарність» виграла вибори, приблизно набравши 35%. Тому парадокс мешканців Сарати, які дійсно хочуть бути патріотами і люблять Україну, і рахують себе за щирих українців. Настоятель храму Владислав Шимон народився в Закарпатській області, за національністю – румун. Має вищу педагогічну освіту і закінчив Одеську духовну семінарію. Вже 15 років служить в Сараті, має велику повагу серед парафіян і навіть обирався депутатом селищної ради. Розповідає, коли у січні 2019 року, вже після отримання Україною Томосу, церковна громада на зборах майже одноголосно прийняла рішення про перехід до ПЦУ, почався шалений спротив з боку опонентів. Він продовжується й досі. Священика закидують судовими позовами, аби будь-яким чином відмінити результат законних зборів, де народ обрав приєднання до Православної церкви України. Спочатку ми питалися обсуждати, доводити свою правоту, але потім ми зрозуміли, що нікому не потрібні ніякі наші аргументи, потрібно лише одно – вимазати нас багнюку, чим сильніше, тим краще і так далі. І я потім зовсім перестав мати якесь спілкування, тому що зрозумів, що ніхто не чує аргументів. Тому тиск, скажімо, він тільки посилювався, послаблювався в залежності від певних ситуацій. Наприклад, якщо наближалися якісь події, Пасха або пост, вони завжди посилили. Це був тиск як інформаційний, так і фізичний. Слава Богу, була одна спроба, можна сказати так, тут недалеко від нас, рівно 2 роки назад захопити храм. Хоча всі говорять, що не так. Наші опоненти або наші браття із Руської церкви, Української православної церкви, вона по суті є Руською церквою, у мене є навіть посвідчення, де написано «Московський патріархат». Була така спроба, але слава Богу, що наші прийшли парафіяни, і ми вернули в державний реєстр. Крім цього, я хочу сказати, що вони через комунальних реєстраторів внесли зміни до державного реєстру як майнових прав, так і фізичних осіб, де вмісто мене була написана зовсім друга людина. Церква була передана на власність Одеської єпархії. А потім уже за рішенням Міністерства юстиції 18 квітня 2019 року все вернуто на свої місця. І на сьогоднішній день так. Сьогодні ми знаходимося у стані живих двох судів. Два суди, один в Тарутино, сьогодні якраз, до речі, повинно було бути засідання, і другий суд в Сараті. Цікаво, що один з судових позовів ініціював місцевий житель, якому на момент створення церковної парафії було 4 роки. «У нас весело», – так коментує отець останні події. Та насправді, зізнається, доходить до переслідувань. Так, Одеська єпархія Російської церкви в Україні, до якої раніше належав храм, випустила безліч відеороликів, де на настоятеля храму продовжують лити усілякі звинувачення. Був такий період часу, коли вони мене звинувачували, на повному серйозі обсуждалася тема, що у засоб посуха на Бессарабі за того, що розділились реліквії. Да, навіть таке. За ці 2 роки я дуже багато чого почув, цікаво для себе. Одна частина говорила із їхніх адептів, що повинні були зібратися якийсь закритий клуб, там 30-40 чоловік адепту, і повинні були вирішити долю церкви, общини. Другі говорили взагалі, що ні, треба зібрати все населення, Сарати. Але я завжди задаю питання, попробуйте зібрати 200 чоловік.
Ви розумієте, що зібрати таке? А прийшло реально біля 350-370 чоловік. Тому що видно, на, якщо побачите відео, що люди стоять. Наш будинок культури вміщає 350 чоловік, а там стояли люди в проходи. Але розумієте, що би ми не сказали, завжди знайдеться якісь слова, ну, слова легко знайти, які будуть опанувати, доводити, що то не так, і тому подібне. Тому що ми не можемо, розумієте, для тих людей ми не можемо бути, тут Україна не повинна бути, тут повинен бути русський мір, а ми будуємо український простір. Саме страшне, знаєте, в цьому мені ще одно, що люди, які це все роблять, розуміють, не розуміють, очевидно, що ми робимо це на території нашої держави і з душами наших людей. І після того, як ми, скажімо, йде духовна війна, хто буде розчищати? Не прийдуть із росіяни, то будуть наші мешканці, наші із травмованими душами. І люди, які називають себе церковними діячами, повинні розуміти, що ці речі, які відбуваються, вони не можуть. Якщо ми собраття, навіть якщо я би було, що я в чомусь помиляюся, Максим, я завжди говорив, вони повинні сказати, давайте помолимося там за ну, не розкаявшогося грішника, розкольника, але не так поступати, як то не християнство так не поступає. І от то в тому те ж саме, що для мене змінилося. Ви знаєте, я не мог подумати, що люди себе можуть так поводити, як вони себе поводять. То страшно, дивно і не по-християнськи. Бог є любов. Це один із постулатів християнства. Я не бачу любові. Отця Владислава закидують різними питаннями. Мовляв, і церковне майно не належить громаді. Проте цей дивовижний храм в Сараті збудували люди за його керівництва. Прийшов сюди на це місто, в Сарату, бачите, тут фундамент був церкви, цокольна частина, тобто до білого, щоб ви розуміли. І потім почав будувати. Хотів би сказати, тому що зараз з'являється, що Одеська єпархія щось допомагало. Я завжди задаю питання, покажіть мені хоча б одну накладну або одну платіжку, за що ви заплатили, на один гвіздок або на один камінь, кирпіч. Тому то все збиралося, звичайно, я своїми руками нічого не мог зробити, але я знаходив знайомих, я знаходив друзів, я знаходив однодумців, які якраз під моє слово, під мої дії, тому що багато пишуть авторитет церкви. Ви будете проїжджати через село Ніколаївка Новоросійське, я приїжджав на Бесарабію, та церква будувалася. Вона ще до сьогоднішнього дня не добудована. Чому авторитет УПЦ там не допомагає будувати? Рядом є село Успенівка, там також ще раніше почалося будувати церква. Також не добудована церква. Тому, коли не пишуть, що авторитет церкви допоміг збудувати, от той результат. Тому, як я зміг, я будував. Для мене то не проблема була. Мати на Бесарабії українську церкву – ціле випробування. Головна проблема – реєстрація, яку релігійна громада проходить в Одеській облдержадміністрації. Чиновники вже 5 разів поспіль відмовили у затвердженні документів релігійної організації. Тому доводиться знову і знову долати перешкоди і доводити свою правоту. Хто ж насправді бореться проти єдиної української церкви на Бесарабії? Слова мають дію, тому що багато, скажу так, людей стали депутатами навіть, які очолили цю війну проти мене, назву її так, війну, яку булінг, або війну словесну і так далі. І вони стали депутатами, помічниками депутатів, відомі, хоча до цього вони взагалі нікому не були. Тобто вони дуже хорошо прохайпували на цій темі, так, сучасному термінології будемо говорити. Навіть коли був філарет, такого спротиву не було, як зараз. Слідуючий приклад. Ми зареєстрували общину в Татарбунарах. Община, треба мати юридичну адресу, зареєстрована по такому-то і такому місці проживання людей. Люди приходили і говорили, чому ви дозволили реєструвати себе в общину. Ви знаєте, що ви будете платити за воду, і за у них газу нема, вода і комунальну електроенергію більше, як за підприємство, бізнес-підприємство. Ну, звичайно, такого не буде. Друге, вулиця там, по-моєму, вона зареєстрована на вулиці Покровської. Мешканці вулиці Покровської організували збір підписів, що нам не потрібно церква. Мені навіть таке говорять. Тобто ви розумієте, який йде спротив? Хтось тут організує спротив, так же як само. Тому не думайте, що все хаотично, само по собі якось виросло. Ні. Коли ми тут 20
6-го числа проводили збори, всі були за, а потім якось так оказалося один, другий, третій. Тобто хтось організує, хтось є кукловодом того спротиву не проти мене, а проти української церкви, проти держави України. Тому що я просто маленький такий механізм у цьому складній, скажімо, системі, хоча вони не люблять систему, коли я говорю, яка називається «Українськість на Бессарабії». Тому дійсно дуже важливо, я би хотів, щоб про це державні мужі, церковні мужі подумали, тому що в таких містах, як Бессарабія, це не Київщина, це навіть не яка центральна Україна, це іменно такий регіон, і ментально, якому набагато важче. Владислав Шимон – один з небагатьох незламних українців на півдні Одещини, що вірять у перемогу добра над злом і Бога над дияволом. Ми боремося за право бути тут острівцем українськості на цій землі, на Бессарабській землі, яка, скажімо так, за останні роки, навіть за останні два роки, дуже багато в чому помінялася. Це і по кількості парафіян, це і по свідомості, це і по тому, як відносяться діточки, особливо я бачу, як діточки відносяться до символів України, гімн, прапор.